Нашої з вами допомоги потребує багатодітна родина проселенців із Луганщини. В одного з п'ятьох дітей, 13-річного Ігоря, гострий лімфобластний лейкоз. Онкологія прогресує, на хіміотерапію організм реагує тяжко, тож єдиним порятунком може стати пересадження кісткового мозку. Для мами хлопця, яка виховує дітей, сама вартість операції захмарна – понад 100 тисяч євро. Про хворобу сина Анна дізналася випадково. У червні цього року Ігорові раптово стало зле. У нас перед цим просто кашель почався. Ми ж думали, це простил. А потім у нього почався просто отек лиця. Спочатку медики запідозрили в дитини алергію. Та коли після лікування набряк зник, а стан не покращився, Ігоря направили до обласної лікарні. Зробили нам КТ, комп'ютерну томографію. У нього виходить опухоль на всю грудну клітку. Серце закривається. У нас положили гематологію. Ігор має діагноз гострий телімфобластний лейкоз з зраженням лімфатичних вузлів середостіння органів червоної порожнини. Дуже складний перебіг, висока група ризику. І дитина на даний момент вже в ремісії, але за даними кісткового мозку, але пухлинний процес середостіння зменшився лише на 50%. Перший етап лікування хіміотерапією довелося призупинити. Організм Ігоря виявився для цього заслабким. А тільки по його завершенні можна перейти до наступного блоку – високодозованої хімії, яку планують робити у столичному Охматдиті. Подальша доля, як буде розвиватися саме пухлинний процес, або буде він заходити в повний регрес, будемо досягати повної ремісії – на даний момент важко сказати, але наступним етапом після високодозованої хімії при клітинних лейкеміях – це пересадка стовбурового клітинного мозку. Грошей на трансплантацію у мами хлопчика немає. Однак родина вірить в одужання дитини і будує плани на майбутнє. А що ти сама більше хочеш? Виздоровіти. А після виздоровіти, о чому мечтаєш? Мечтаю нормально вивчитися і займатися спортом, і піти на цього. Удома на Ігоря чекають три сестрички та молодший братик. Сім'я сподівається, що завдяки небайдужим їм вдасться вилікувати рідну людину та назавжди забути, що таке онкологія. Анастасія Старовойт, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер. Допомогти Ігорю може кожен. Для його порятунку важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.